У селі Хрещатик інспектори роти обслуговування водних об'єктів допомогли в евакуації місцевому населенню. Масштабні підтоплення змусили людей покинути свої домівки. У важку хвилину стали у пригоді поліцейські Ярослав Горовенко, Олександр Нечепаренко, Роман Зануда та Сергій Полуницький, повідомляє прес-служба патрульної поліції Черкаської області. Про загрозу підтоплень нагадує і начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. За його інформацією, орієнтовно до кінця квітня вода ще прибуватиме. Нині в регіоні діє попередження про стихійні гідрологічні явища. Третій рівень небезпечності – червоний. Пікові значення водопілля очікують протягом 18-28 квітня.